хто з ким бореться. Ну, да. Ну, почти. Я думав, я на груді поможу. Там на часті було робити. Я сам буду. Та не сумніка, говорю, що є, знаєш. Тут паскета. Я сказав, що я не знаю, що я не знаю.
нормально. Нет. Все нормально, хорошо. Время довольно. Нормально. Чернее.